Доброго дня! Христос воскрес! Сьогодні третій день Пасхи. От, думаю, піду, но я нарву свого пакчоя, і він мені вже трошки в теплиці мішає, тому що я посадила там огірки. От, але такі, що бликше біля огірків я вирвала, а далі хай ще собі росте. І на дворі я там трошки посадила. Треба... Не знаю, чи він ще буде зараз рости, бо він сіється в холод. От. Але ж, знаєте, він дуже смачний. Це китайська капуста пакчой. І дивіться, який він росте, бачите. Він невисокий. Тако спруна апельсина. О, дивіться. Він невисокий. Він такий товстенький. Такий, казали, що він не має смаку. Десь я дивилась відео. Якась дівчинка показувала молода, що виростила пакчой, що він такий-сякий. Коротше, він дуже смачний. Це китайська капуста. Він пахне капустою. От. І я дуже рада, що я його посіяла, дякуючи Юлі з Білорусі. І вона мені підказала. Я навіть не знала за нього. Бачите, який хорошенький. Це я вчора вечором повирізала. От, корінчики тут маленькі були. І все. Це така вишина його. От, дуже рада. Оце, що я нарвала, хотіла з корінчиками, це самосілом, часник насіявся в мене. От, і там його ціла галявинка так під абрикосом росте. Але ж я думаю, що це є. Думаю, треба його вирвати, зробити салат. Його можна на грілі, дуже вкусний часник, але треба, щоб були з корінцями, щоб такі вже білі трошечки, такі чуть більшенькі були. Якщо будете робити шашлик, візьміть пару часничин, положіть близько, тільки щоб не згорів, тільки такий, щоб поміняв колір чуть-чуть і такий м'який став білий, як то кажуть, карамелізований, знаєте, він такий буде смачний, попробуйте. Ну, пробувала я не один раз в Іспанії, як жила. От. Пекінську капусту всю вирвала, вона вся зав'язалась в головки, всю-всю-всю, сусіда... Перші рази угощала, то там ще не було головок, були тільки листочки такі, вже скручувались, так, знаєте, в головочку. А останній раз гукаю: «Юля, йди сюди!» І вже з головочками був такий він хороший, капець, така хороша. То, коротше говоря, можна сіяти в теплиці на ранню зелень перед тим, як все висаджувати, щоб потім вирвати, так як я вирвала, посадила замість пекінки, я посадила там огірки. І це теж я вже раз рвала, а вчора вечором ще думаю вирву, щоб ну, не касались листя цього до огірка. От, що там вже як рідше, знаєте, рідше, то хай собі ще росте, ще буду рвати. Але вже можна сіяти більше. Це я потрошки посіяла по пакетику, попробувати. Супер. Ну, прямо, дівчатки, супер. Оце рання зелень, бачите, і яку я вже рву давно. От, це вже, рахуйте, що останнє, супер, весною, щоб, бачите, поки щось виросте, то вже оце повиростало. І воно таке, так, коротше, смачне, що там говорить. От, і чесночок, буду робити зараз я з цього салат із консервочкою, і за тумом мені дочка прислала тунець, такі консервочки в оливковій олії, дуже хорошенькі, маленькі, то мені якраз дві штучки на цей салатик. От, і отаке. Треба після свята і після дня народження сідати на дієту, тому що діла не буде. І так ми не рухаємося з цим карантином, не рухаємося, мало рухаємося. І, коротше, буду одні салати тепер їсти. Добренького, не хочу робити велике відео, як завжди. Сійте, рекомендую. Оце я зробила це відео, щоб показати оцей пакчуй. От, бачите.